Постріл! Свій перший кулеметний постріл під час тренувань здійснив запорізький військовослужбовець на позивний «Боксер». Чоловік каже, від початку повномасштабної війни волонтерив, але торік влітку вирішив приєднатися до лав Збройних сил України. За цей час брав участь у боях на Донецькому напрямку. Постріл! Ось такі тренування – це дуже корисна річ та вважаю, що якомога частіше треба проводити для хлопців такі тренування. Бо практика, бо я до початку повномасштабної війни я взагалі не мав ніяких справ зі зброєю, ну, а зараз практика необхідна. Військовий на позивний ВДВ вже не вперше стріляє з РПГ-7. Зараз відточує майстерність. Каже, ця зброя ефективна проти окупантів. ВДВ згадує, як тільки зміг виїхати з окупації, одразу пішов до військкомату. Бойового досвіду попередньо не мав. Граната! Саме треба вчитися і все. І все буде виходити добре очі. Саме головне ровно прицілитись і зробити постріл гарним, щоб він влучив ціль. А так все буде добренько. Стріляти зі стрілецької зброї тренується і запорізький військовий на позивний «Леший». Каже, до лав територіальної оборони приєднався торік, 25 лютого. До цього бойового досвіду не мав. Втім, вже встиг взяти участь у боях на Донецькому напрямку. Все треба було опановувати. Ми – легка піхота, а маю, закінчив кафедру 32 роки назад, маю звання по напрямку артилерія. То піхота і артилерія – це різні напрямки. Все з нуля. Такі тренування дають теорію, ази і поняття, як треба і що робити. Війна дає школу хоробрості. Тобто ти йдеш вже на війну, як на роботу. Це твоя праця. Нельзя нічого боятися. Окрім опановування вогнепальної зброї, військові вчилися правильно кидати гранати. При метанні зажав чеку, определив себе ціль, видернув кольцо, чеку з прижатою чекою, гранату можна тримати дуже довго, з нею нічого не буде, вона не взорвется. Після цього приготовились, рукою показали собі мішень, куди ви кидаєте, кидаємо по вот этим блестящим мішеням. І бросок робимо із-за голови. Граната! В АТО служив, воював, є бойовий досвід. Є чому вчити. Люди нормальні, мотивовані, хочуть сражатися і тому подобне. Це найголовніше. І навчатися так легко. Якщо людина мотивований, йому вдається дуже добре. Він знає, що там наші родичі все ззаді. Так що навчатися дуже легко, коли людина мотивований. Швидко освоюють хлопці? Звісно, да, швидко освоюють, все нормально. Там показували, як воюють, доволі-таки неплохо. Дають оркам такого прикурити. Я говорю, що зв'язані воїни відпочивають. Головне поводження зі зброєю, правильно навчитися. Так же саме і гранатомети, правильно тримати, правильно заряджати. Хоч і бой йде, але це треба соблюдати, іначе можуть пострадати бійці, які рядом з тобою. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.